Яна Смірнова – переселенка зі Сходу, жінка з 4 дітьми, 3 роки проживає у Хмельницькому міському центрі соціальної підтримки та адаптації з 2015 року. Я приїхала з Донецької області, з міста Сніжного, проживала там зі своїми дітьми. І в період бойових дій була вимушена переїхати в місто Хмельницький. Тут проживала з дітьми, народила 4-ту дитину, попала в скрутну ситуацію. Найменшій дочці 5 років, найстаршому 22. Жінка й надалі проживає в соціальному готелі, каже, немає куди виїхати. Так сталося, що ми і там вже чужі. Так сталося, що ми і там вже чужі, і тут ще не свої. Принаймні, тут тиша, ми спимо спокійно. Яна Смірнова розповідає, минулого місяця їздила в Сніжне додому. Будинок стоїть, але квартира... Будинок стоїть, але квартира трьохкімнатна. Її мародери просто рознесли. Брат і племінник тільки там є, інші всі загинули. Хтось під час війни, хтось до війни. Так вийшло, що батька інсульт стався на цьому фоні. В принципі, якщо повертатися додому, то нікуди повертатися. Хоча, звичайно, хочеться. Там рідне місто, там кожне дерево нагадує, що там рідний край. Галина Куршевна, хмельничанка, проживає в соціальному центрі з донькою більше 2 років. Розповідає, втрапила в складні сімейні обставини. Ділиться, скільки платить за проживання. Ціна залежить від використання електроенергії. Виходить, якщо ми більше використовуємо, то тоді переплата йде. Тут 951 гривня було за двоїх. Це, а я розраховую так, а так в цьому місяці за січень за двоїх в мене вийшло 1100. 16 гривень. Мені фінансово влаштовує мене наприклад, сума, яку ми проплачуємо, вона нас влаштовує. В зв'язку з тим, що на даний час ще не зовсім я можу з'їхати на квартиру, щоб я могла сплатити 5 тисяч на даний час. Завідувачка Центру соціальної підтримки та адаптації Ніна Дружкова каже, аби заселитись у готель, необхідно мати певні документи. В першу чергу ми посилаємо всіх на медогляд. Це тубдиспансер, психдиспансер, гінеколог і невропатолог. Це люди, які мають проживати тут у нас, мають представити ці довідки, мають предоставити нам паспорт. Якщо переселенці, то довідку внутрішньої переміщеної особи. Якщо це люди, які попали в трудну ситуацію, також паспорт дають нам, код і заяву пишуть. Тоді ми на основі заяв цих всіх документів складаємо з ними договір на півроку. Ніна Андрушкова розповіла, у центрі проживають переселенці з Горлівки, Сніжного та Донецьку, а також ті, хто потерпів від насилля та через складні життєві обставини залишились без будинку. З 2017 року в центрі функціонує соціальний готель. Сьогодні відкрили нових 6 кімнат, каже директор закладу Дмитро Старцун. У 2017 році ми провели реорганізацію, саме ввели таке відділення як соціальний готель та змінили назву на нову, саме Хмельницький міський центр соціальної підтримки та адаптації. З 17-го року функціонує в соціальному готелі 5 кімнат на 16 ліжкомість. І от в 20-му році ми відкриваємо ще 6 кімнат, також на 16 ліжкомість. Дмитро Старцун додає, наразі є 3 сім'ї, які на черзі на поселення у нові кімнати соціального готелю. За словами Хмельницького міського голови Олександра Семчишина, вартість нових 6 кімнат з санвузлом, туалетом та кухнею – 900 тисяч гривень. Такі ж перші 5 кімнат вартували 600 тисяч гривень. Гроші взяли з міського бюджету. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.